Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У хмельницьких тролейбусах від сьогодні і до 17 березня перевірятимуть кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, кількість пасажирів-непільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко, та додає, зменшення кількості пасажирів-непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому. Підроблені повістки до суду розсилають на Хмельниччині. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, до суду звернувся хмельничанин з підробленою повісткою, в якій було вказано, що він на вказану дату викликається до суду в якості відповідача у справі про стягнення боргу. Перевіривши наданий чоловіком документ, працівники суду знайшли помилки. Повістка наша, яка виписувалася нашим працівником суду, оскільки там не зазначено вірну адресу суду, назву суду. І взагалі по нашим базам, по реєстрації такої справи в нас не зареєстровано, не розглядалося. Відповідно, даний громадянин не є учасником процесу по тим справам, які в нас зареєстровані. Тому, відповідно, ми пояснили людині, що в нас такої справи немає і дана повістка є фальшивкою. За словами Алли Плінської, наразі в суді є кілька звернень з подібними повідомленнями, в яких Хмельницький міськрайонний суд викликає учасників процесу. Прес-секретарка додає, достовірність отриманої повістки можна перевірити на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Достатньо ввести або номер справи, який вказаний в судовій повістці, або своє власне прізвище. З допомогою пошуку на порталі «Судова влада» в розділі «Інформація щодо розгляду справ» ви можете побачити усі справи, які знаходяться в судах України, де ви виступаєте учасником процесу. Можна переглянути дату судового розгляду, усі документи процесуальні, які були винесені по тій чи іншій справі. Якщо ж людина не такий впевнений користувач персональним комп'ютером, це можна перевірити шляхом телефонного дзвінка до канцелярії суду. До червня в відремонтованому Хмельницькому кардіодиспансері відкриють відділення кардіохірургії. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. Операційні вже майже готові, закуповуються обладнання, і це дуже зроблено. Це такий прорив буде. В місті Кам'янець-Подільське ми відкриваємо філію обласної кардіохірургії, яка буде в місті Кам'янець-Подільське. Закупимо туди ангіограф, ремонтні роботи і обладнання приблизно на 800 тисяч. І в місті Кам'янець-Подільський вже буде центр реперфузійної, перший двор, там буквально зробити косметичний ремонт і закупити невелике обладнання. І ми це зробимо. Нагадаю, в минулому році в Хмельницькому розпочали реконструкцію онкодиспансеру. За словами Якова Цуглевича, для закладу планують придбати обладнання вартістю 70 мільйонів гривень, яке дозволить якісніше обслуговувати пацієнтів та заощаджувати гроші платників податків. Треба зробити ще операційну, а саме головне, що ми замахнулися на закупівлю лінійного прискорювача вартістю 70 мільйонів гривень. Ми виділили 10 мільйонів з обласного бюджету і надіємося на співіснування з державного бюджету. Якщо нам це вдасться, такий прорив в лікувальному процесі онкохворих наших дуже великий. Тому у нас найближче є це Ровно. Інститут раку. У нас є опромінюючі, вони ще радянського виробництва, кобальтом заражені. Нам проблема виникає сьогодні з Росії перевезти, для того, щоб привезти радіоактивний препарат, це коштує 5 мільйонів гривень. А ми будемо мати постійно лінійний прискорювач, який буде вбивати ракову клітку, не пошкоджуючи здорову клітку. Майстер-клас декупажу відбувся в Хмельницькому обласному художньому музеї в рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Про це розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею. Каже, в ході заходу провели безкоштовну екскурсію та показали анімаційні фільми, створені на основі народних українських казок. Взагалі цей мистецький проєкт, він з'явився на світ доволі нещодавно, йому, може, трошки більше року. І передбачає він заохочення до мистецьких практик саме родин,
наших хмельничан, маленьких хмельничан, звичайно, з батьками. І такі майстерні ми проводимо для того, щоб родини були міцніші, щоб ближче були до мистецтва. Сьогодні о 14:30 в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує спартакіада з баскетболу серед команд вищих навчальних закладів 3-4 рівню акредитації, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лузінський. За його словами, участь братимуть 5 команд – хмельницьких та кам'янець-подільських вишів. Переможці обласного етапу змагатимуться з кращими студентськими командами України на спартакіаді з баскетболу серед студентів 3-4 рівню акредитації. Ці змагання плануються за місяць. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.